Добрий день. Нарвала трошки агрусу і хочу зробити пастілу. Але хочу зробити... Ай, листочком закриває. Хочу зробити пастілу. Ой, зараз я вирву в руку і покажу вам. Глянь, такі здорові. Бачите, як мої пальці. Ой. Мені багато не треба рвати сьогодні. Мені треба вирвати оцю спілішу. От, і... Зараз піду помию, переберу. Агрус нарвала, покажу. Трохи. Дивіться, яка здорова. Бачите, яка смородина. Ай, де вона? О, бачите? Бачите, які ветки. Капець. Вон всередині що робиться. Буду робити пастілу. Смородина. Ні, три частини, а бриде з віточкою, все одно ці верхні ветки. Потім обрізаю. Гляньте, ну. Оце туди. О, бачите? Мені каже, що телефон ще й не передає, яка вона велика. Ой, роботи капець. Роботи море. Хай лежить, я зараз також ще трошки поверху нарву. Мені треба десь літрова банка зараз буде, мабуть. Ну, мабуть, більше, тому що агрусу пів куща оборвала, пів кошика нарвала. Прям кошика великого. Ой. Порічка. Хочу провірити, чи не поспіла порічка. Гляньте. Вау. Вау, вау, вау. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А ну ці віточки. Гляньте, що робиться. Гляньте. Оце пообломувала вже для внутрі. Гляньте, що робиться. Ох, ужас. О. Ох, це такі вони порічки. Дивіться, як в касті. Капець, які хорошенькі. Дивіться. Ну, шеї вони зеленуваті. Он пішли далі кущі. От, нарвала агрусу вже, ой, нарвала, ну агрусу я нарвала, нарвала цього чорної смородини. Де воно, господі? Дивіться. Слухайте, нема часу зірвати. Я ж пашу із 6 до ночі. Бачите? Дивіться. Бачите? Треба зірвати, да хоч поїсти. Капець, що робиться. Капець, коротше говоря. Добренько, бурячки сьогодні рвала, бачите, як позломувала зверху. Тому що я, мені не це позломувала для нутрі, але це не страшно, що я позломувала. Я як збираю урожай, то ще никше. Весь корч роблю такий, знаєте, полукруглий і маленький, типу. А він все одно ще більше розростається. Дивіться. Отаке. То я його отако оборвала з цієї сторони, а з цієї ні. А ще гляньте, скільки. Ой, відер понаставаляла. Сіла тут, любуюся. Боже, яка красота. Гляньте. Прям вообще. Я як втомлююся, я сідаю біля квітів. Мене тоді появляється, може ще в когось так, мене енергія появляється. Гляньте, ну яка красота. Ну, це взагалі, воно очіток вже має зацвітати. Ще, звісно, ні, але ж бачите, красота теж буде така шапка. Це сухоці. Я вирвала і положила в корзинку. Вон ця смородина, бачите, здорова яка. І агрус здоровий. Зараз буду перебирати, одривати хвостики, помию, розложу на полотенце, висушу, переб'ю в термоміксі.
і буде віщ, буде. Але поки що я пішла теплицю поливати. Жде стоїть, ніхто не полив, жде мене. Боже, які квіточки, ну гляньте. Ай, Боже, яка краса.